Двое украинских военных ранены на Донбассе за минувшие сутки. Один сегодня. Боевики около 30 раз открывали огонь по укреплениям сил АТО. На Луганском направлении обстреливают Крымское, на Мариупольском Марьинку и Богдановку. На Донецком горячие точки — это Авдеевка и Зайцево. Впродовж двох минулих днів окупанти активно обстрілювали Зайцеве з легкої зброї. І постраждали як житлові будинки, так і господарські будівлі. Руйнування були доволі серйозні, деякі будинки повністю зруйновані.